Загальнонаціональне опитування проводитимуть в усіх куточках країни. Та поза увагою соціологів залишаться респонденти, які не зможуть відвідати виборчі дільниці. Ті, що перебувають у лікарнях, місцях позбавлення волі або ж виїхали за кордон. А от політичні смаки жителів буремних регіонів України дослідять окремо. Звісно, ми будемо опитувати лише в тих округах, де вибори будуть проводитися, і ця територія знаходиться під контролем української влади. Відповідно, ми з місцевим організатором визначаємо ці, ну, крім того, що є моє аналітичне бачення, в яких випадковим чином відібраних участках має відбуватися опитування, є ще логістичні різні моменти. Опитуватимуть електорат цілком таємно, відповідно до міжнародних стандартів проведення екзит-полу, поза межами дільниць влаштують практично повну імітацію виборів. Респондент сам відмічатиме в анкеті партію, якій симпатизує, та надаватиме лише загальні дані про себе – вік, стать тощо. Якщо людина відмовляється від участі, інтер'єр це фіксує в листі відмов, він намагається взнати в виборця причину, чому він відмовляється взяти участь у дослідженні. Є певний перелік причин, і респондент в тому числі може надати свою відповідь. Похибка буде мінімальною. Приміром, для лідируючих партій вірогідну помилку соціологи називають на рівні 2% та 1,5% для менш популярних політсил. Утім, зашкодити точності дослідження може недовіра виборців до представників екзит-полів. Бояться брати участь в опитуванні нині близько третини українців. Треба враховувати, що от оголошені ці похибки – це похибки, які ми вважаємо статистичними. Є ще систематичні похибки, які залежать від різних факторів, але зазвичай вони не впливають так сильно на результати. Попередні результати екзит-полу оприлюднять 26 жовтня одразу після закриття дільниць. А от більш точні дослідження потраплять у ЗМІ вже після 10-ї вечора.